Неочікуваний фінал, коли вони зустрілись. Але хто ж з цих двох атлетів виявиться сильніше? Перший – турнікмен, атлет калістеніки. Тренування він почав повністю як самоучка і досяг значних висот у воркауті. Другий – професійний гімнаст, який тренується у спеціальному залі і з дитинства під наглядом тренерів і команди. Олімпієць та призер міжнародних змагань. Приготуйтеся, буде цікаво. Спершу, щоб ви зрозуміли, на що здатні окремо ці атлети, я наведу трохи деталей. Гімнаст Хоакіно Алварес. Він є членом національної збірної команди Чилі зі спортивної гімнастики. Він вперше в історії у 2024-му представив на змаганнях новий елемент гімнастики – різновид зі скоку на брусах, і його внесли як іменний елемент цього атлета у міжнародні гімнастичні змагання. Також Хоакіно вигравав у 24-му році Панаамериканські ігри на своєму коронному снаряді – гімнастичних кільцях. Там він справді хорош. Він найсильніший атлет Чилі. А воркаутер Ендрю Стронг, справжнє ім'я якого Андрій Примак, це один з фіналістів шоу «Україна має талант», які з командою дворових атлетів зробили воркаут масово популярним в країні ще 12 років тому. Потім він виступав акробатом в цирку, на міжнародній арені підкорив не одну країну. Та після гастролів повертався до Харкова. Його тернистий шлях почався з вулиці. Він самоучка, і його довго не помічали в інтернеті. Було багато спроб, і він не здавався, продовжував знімати відео. Зараз Андрій вражає своїми унікальними елементами у соцмережах і має багатотисячну аудиторію своїх фанатів по всьому світу і учнів, яких він тренує. Він робить багато колаборацій з найсильнішими іноземними атлетами. Нещодавно Андрій запропонував Хоакіно Алваресу зробити елементи калістеніки і перевірити, чи зможе олімпієць їх зробити. Ну і той погодився, і ось що з цього вийшло. А я вже прокоментую це для вас, спираючись на свій досвід тренувань з 2011 року. Адже я бачив і контактував багато сильних атлетів, які робили найсильніші елементи. Перше, з чого атлети почали, це різновиди переднього вису. У воркауті це дуже частий елемент, а в гімнастиці робиться тільки на кільцях, і в основному це не статика, а саме підйом тіла, та не є обов'язковим при виконанні програми виступу. Після розминки хлопці зробили підйоми переднього вису і почали випробування. Спершу – утримання переднього вису. Атлети впорались невідмінно, тут зараховано, коли зробили по 3 секунди утримання. Далі вже складніше, нетипово для гімнаста. Вони це не тренують. Андрій показав, як треба доторкнутися до перекладини пресом, і для цього треба закласти кисть у глибокому хваті. Хоакіно Алварес зробив це вперше, сили було з запасом. Тоді Андрій підняв ставки і показав притягнути передній вис. В такій позиції теж треба утриматись 3 секунди. Та гімнаст зробив це ще впевненіше, хоча вони це і справді не тренують. Наступним було виконання різновидів горизонту або планшу. Це базова вправа для будь-якого гімнаста на виконання вільних вправ на килимі. Тут є своя особливість. Вони це роблять через шпагат. Тут є вигин попереку, та якщо робити фул планш, ноги разом, то тут вже буде зовсім по-іншому. І можете побачити, як відрізняється стиль воркаутера і атлета з гімнастики. Гімнаст у напівшпагаті зробив це з легкістю 3 секунди. Далі було відтискання у планші. Тут Хоакіно впорався теж відмінно. Як і потім з елементом фул планш, який вони роблять на кільцях майже в обов'язковій програмі. Далі Андрій став показувати свої коронні трюки. Як він це назвав? Dragon Planche. Навіть якщо ми робимо планш на брусах або на землі, то тут ще й треба тримати баланс. Подивіться, перша спроба гімнаста ось така. Далі ще декілька спроб. Андрій пояснював, як правильно зробити, якісь деталі і нюанси, а він зробив, з третьої, з другої спроби. Тепер ускладнює. Фул планш. Андрій ще видавив себе у стійку. Тут він дав поблажку гімнасту та не став змушувати його так страждати. Фул планш вийшов не одразу. Треба зрозуміти, як балансувати кистями. До речі, атлети, якщо вас цікавить придбання книг з детальними планами тренувань до майже усіх основних силових елементів, вуличної гімнастики, разом з фото, відео, технікою виконання, таблицями навантажень, то просто напишіть мені у приватні повідомлення. Посилання під відео, я розкажу, як їх отримати. Тепер у хід пішли пальці. Не скажу, що це варто пробувати всім,
Тут треба довго готувати пальці і поступово зміцнювати їх у відтисканнях. Ось такий планш вийшов у атлетів на пальцях. Потім хлопці вирішили перевірити силу стиснення хвату один одного. Андрій видав 71 кг, а Хоакіно – 51. Не сказав би, що це впливає якось на виконання елементів, але просто це стало якось модним серед західних блогерів. Вони з різних видів спорту перевіряють один одного таким силоміром. Ну а далі розберемо ще цікавіші вправи від атлетів. Зараз Хоакіно 20 років, а от почав він тренуватись, коли йому було 11. Дійсно, в такому віці навіть тренери відмовляють брати гімнастів. Бо гімнастика – це більш ранній вік. Зріст – 1,56 м, вага – 57-58. А Андрій, як бачимо, Андрій трохи вище. 1,66 м і вага 73 кг. Це говорить про те, що при відносно низькому зрості можна вийти на топовий рівень виконання елементів. Майже всі гімнасти і воркаутери, які чогось досягли у своїх напрямах, вони роблять складні елементи, виграють чемпіонати, і зріст тут грає не останню роль. Бо довжина рук, важелі коротше, і центр мас знайти простіше. А от Андрій, він жив в невеликому селі, він хотів завжди піти на гімнастику, але там не було таких можливостей. Тому він аж в 16 років побачив перші відео по воркауту і почав тренуватися. В домашніх умовах це доступно для будь-якого підлітка. Та це не означає, що Андрій і Хоакіно все роблять це виключно через зріст і вагу. Ні. Кожен наполегливо тренувався. З Андрієм ми раніше списувались, я робив про нього відео на іншому каналі і спостерігав за його зростанням у соцмережах, коли в нього ще не було стільки підписників. І зараз рівень його підготовки, креативність виконання деяких елементів прям помітно виросли. Вийшли на новий рівень. Це було б неможливо без роботи над собою. Майте це на увазі. Деякі елементи він виконував перший у світі. Що ж, а ми продовжимо тестування гімнаста. Відтискання у планші на пальцях – це вже складніше. А потім і фул планш віджимання. А як щодо віджимань лучника у планші? Це зробили обидва. Тут вже планш дався гімнасту не з першої спроби. Коли вони перейшли на кільця, це могло б бути просто для гімнаста. Та Андрій нагадав, що він був першим атлетом калістеніки, який зробив відтискання у фул планші на кільцях, тільки на підлозі. Тобто це зовсім по-іншому, ніж просто робити на кільцях. Підготовчими вправами були відтискання від підлоги, потім вибухові відтискання і нарешті планш ноги в сторони. Андрій довго це тренував, і гімнасту все ж не вдалося це зробити. Схоже, це перший елемент, який він не осилив. Йдемо далі. Також у розмові гімнаст поділився, як він тренується. Це 6 днів на тиждень, 2 тренування на день і кожне по 3 години. Знаєте воркаутерів, які б стільки тренувались? У гімнастів є чіткі навантаження, щоб не було перетренувань, і розділяють акробатику, баланси, силові, гнучкість. Тепер дивимось, як хлопці будуть витискати себе у стійку через фул планш. У гімнастів є схожий елемент, але це трошки по-іншому. Спічах з широкою постановкою рук. Подивимось, як він впорається. Отже, через планш у гімнаста вийшло видавити себе на 4 повторення. Андрій просто для демонстрації зробив 2. Я думаю, він може значно більше. До речі, мій стаж у воркауті з 2011 року. Якщо вам треба скласти індивідуальну програму тренувань з покращення базової підготовки тіла, з обтяженнями або з вагою власного тіла, вивчення елементів, скоригувати харчування, то напишіть мені, щоб придбати. Читайте десятки відгуків на сайті. Контакти під відео. А ще за донат на вільну суму я вам відправлю мою книгу про помилки у тренуваннях, харчуванні та книгу зі збільшення підтягувань. Деталі та посилання у закріпленому коментарі. Переходимо до віджимання у стійці. Звичайне відтискання на упорах Андрій і Хоакіно зробили дуже легко, торкнувшись головою матів. Це була розминка. Далі атлети підвищували вагу та робили у жилеті. В іншому відео Андрій робив так на рекорд з 53 кілограмами. Уявіть це просто щось за гранню. Гімнаст зробив 10 кілограмів, потім 15, 20, дійшли до 30. Вони дались йому не з першої спроби. Поки вони відпочивали, гімнаст дуже розслаблено сидів у шпагаті, а воркаутеру це далось значно важче. І тут не дивно, що тренуємо, те й отримаємо.
Спостерігаючи за цим, у більшості атлетів вже б відвалилися плечі. Хлопці реально знімали в один день, не зупинялись і ось так от виходило. Тепер вони перейшли до 90-градусних віджимань у витискання в стійку. Вони впорались обидва з легкістю. І тепер віджимання в глибокій стійці. Опуститися треба якомога нижче. Гімнаст думав, прям це складно, а потім каже, та ні, це просто. І наостанок атлети робили підтягування плюс 32-33 кг приблизно. Хват тут відкритий, або ще називається мавп'ячий, коли великий палець знаходиться зверху. І також гімнастичний турнік він амортизував і полегшував трохи підтягування. На змаганнях це не приймається. Якщо вам колись вдасться спробувати і порівняти відчуття на звичайній і гімнастичній перекладині при підтягуваннях, то обов'язково спробуйте, щоб порівняти. Гімнаст зробив 8 повторень, не тренуючи це. Непогано. Та щоб ви розуміли рівень рекордів серед воркаутерів, то це більше 30 повторень. Атлет з Казахстану, наприклад, Руслан Фатахов, він робив з 32 35 повторень і ще багато чого іншого з вагами. Далі з тою ж вагою 32 гімнаст робив бруси. Там він зробив 20 повторень. Для орієнтиру теж серед воркаутерів Руслан Фатахов робив 55 відтискань з плюс 48 кг. Тому, звісно, гімнаст тут відставатиме. В описі під цим відео переходьте у мій телеграм-канал і чат атлетів, а також інстаграм-сторінку. В Телеграмі, наприклад, ви отримаєте бонусний контент до відео, а в Інстаграмі більш особисте. Посилання під відео. Гімнастика і воркаут або калістеніка, звісно, їх не можна порівнювати на серйозному рівні, бо у кожного є свої суттєві відмінності і переваги. У гімнастів є чіткі обмеження, згідно правил, дуже важлива техніка, кути тіла, оцінки суддів впливають на натягнені носки та багато інших якихось там регламентованих моментів. У калістеніці, яка наче не є офіційним видом спорту, хоча хто знає, що буде в майбутньому, про брейкданс теж так казали, а потім він став олімпійською дисципліною. Все залежить від масовості спорту та зацікавленості спонсорів, масштабів, змагань і чемпіонатів. А що ви думаєте про таке порівняння атлетів? Я в описі залишу посилання на їх інстаграм-аккаунти. Тож, якщо ви тепер хочете навпаки побачити, як атлет калістеніки буде виконувати гімнастичні вправи, то напишіть в коментарі, і я зроблю огляд інших цікавих атлетів, де гімнаст буде перевіряти воркаутера. А я переконаний, що атлет спить в кожному з вас. Тож, якщо вам цікава тема тренувань, обов'язково подивіться інші відео на каналі, або напишіть мені для складання індивідуальної програми тренувань.